Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як в маленькому польському місті розташовані будинки, і приблизно скажу, скільки коштує будинок в тій сім'ї, в якій я проживаю, тобто в моїй родині. Ну і, звичайно, ви зараз все побачите самі. Як виглядає звичайна вуличка в Польщі? Ну, я зараз розверну камеру, тому трошки може бути незручно. Ось, як ви бачите, іти трошки під гірку. До речі, тут біля нас є парк. Є таке означення, тобто ознакування, що йдуть ремонтні роботи. Хочуть наш парк відремонтувати. Такий садочок маємо. До речі, дорога тут не найкраща, так, вулиця потребує капітального ремонту асфальту, але, в принципі, якщо порівнювати з Україною, то це ще нормально. От бачимо, є відразу знак, що тут в парку можуть бігати діти. Досить часто сюди приходили великі групи дітей, тому що є неподалік школа для маленьких дітей, тому вони сюди до парку часто приходили. Ось проходять ремонтні роботи. Знову бачимо, що загороджено. Увага! Неповажненим стен зброньоне. Це означає, що окрім будівельників сюди не можна приходити. Ось такий дом маємо, будиночок. До речі, відразу лежачий поліцейський є. Тому що вулиця, як ви бачите, не дуже широка, вузька. І інколи навіть так автомобілі ставлять, і можна не побачити, як хтось виходить на дорогу. Отут, бачите, є такий маленький сервіс. Миють всередині машини і сушать. Така хімчистка, цей будинок, це мають люди з-за кордону, вони сюди дуже рідко приїжджають, але також проживають. Ось, знову ж таки, знак бачимо, тільки він повернений чомусь в другу сторону. Ну, зрозуміло, хто його повернув. Маємо такі теплички, навіть люди садять якийсь город, трускавки або ж полуниця по-нашому. Так, тут такий ще дом маємо. Любитель джипів Grand Cherokee. До речі, вулиця не дуже довга, і в цьому місці, про яке я знімаю відео, це у нас 7 тисяч населення. І ось такі будинки. Зараз ми дійдемо, я вам покажу, скільки будинок коштує, в якому я проживаю. Чи ви оціните його на ту ціну? Так, машина їде. А наша сусідка поїхала. Ось такі доми теж старі є, тому можна побачити все, що завгодно. До речі, дуже красиві квіти. Нас вже би вночі, напевно, покрали в Україні такі квіти. Ще такі будинки є. Не дуже сильно відрізняються від містечок України, але тут взагалі ніхто не живе, просто мають територію і там гараж. Але красиво зробили люди, які навіть тут не живуть. Ну і це наш будинок, так? Будинок з невеликою територією. Зараз я вам зайду і покажу навіть, яка територія за будинком. Будинок має 3 поверхи. По сусідньому у нас тут є ще будинки. Тут ще такий маємо гараж. Ну і звичайно, ось там така ще територія. Посаджено все-все. І так, друзі, скільки коштує такий будинок? Коштує він, друзі, 1 000 000 злотих. Принаймні, так його оцінюють. 1 000 000 злотих за такий будинок. Якщо ми рахуємо в доларах, це 370 тисяч доларів на теперішній час. Ви можете порахувати, за скільки часу можна стільки назбирати. 370 тисяч доларів. Я думаю, що якщо парою збирати, це декілька років потрібно без перестанку збирати. Дзień добрий! Ну і там маємо ще таку вуличку, такий ліс файний, і ми живемо в такому лісі. Тому, друзі, якщо вам сподобалось відео, підтримайте його лайком і напишіть, що б ви хотіли побачити в наступному випуску. А у мене все. Всім гарного дня. Па-па.